Привіт, любі! З вами на зв'язку суддя 44-го сезону Golden Time Talent Віта Куріс. Хочу поділитись з вами враженнями від деяких робіт. Звісно ж, робіт класних було багато, але відмічу я три з них. Ось ця робота – одна з тих, що мені сподобалась. Вона така чуттєва, з настроєм. Дивлячись на неї, ніби ти чуєш ту музику, яку грає музикант. Робота жива та стильна. Згодні? Наступна робота – ніби портал у інший всесвіт. Цікава композиція, теплі кольори – все запоринає тебе у цей неймовірний пейзаж. Ну і остання робота, яку я відмітила – неймовірно цікавий сюжет, гарно промальовано світло, гармонійно підібрані кольори, хочеться роздивлятись та роздивлятись. Була рада бути вашою суддею, тож на майбутнє приймайте участь і всім успіхів!